Так, друзі, всім привіт. Приїхав сьогодні на риболовлю на річку Дністер. Приїхав з ночівлею. Поки ми ось таке маленьке в мене місце жду, поки людина сьогодні вечором уїде, стану на її місце. На що буду ловити? Зараз вам покажу. Заброшу поки ми два фідерних удилища на ось таку оснастку. Це в мене 40-й груз, горох, попап, туті-фруті і горох. І втора в мене знову ж таки 40 грам груз, горох, пуф, горох і горох. Тут в мене живка стоїть, тут в мене нитка стоїть. Закину тільки дві удочки зараз, тому що в нас 6 крючків, по-моєму, дозволено. Пізніше вечором я оснастку трошки зміню, спробую поки так. Поки буду чекати, поки звільниться місце, то такий маленький островочок, половимо, спробуємо, подивимося. Ловить буду на горох чесночний, горох мене за кормі, також хробак і опариш. Будемо пробувати різні наживки комбінувати. Бичок. Я так розумію, що висів ще один. І ось така красотка летіла. Тобто чисто на бичка або на опариша, я так і не зрозумів. Клюнула така невеличка, гарна щучка. Перша щука, кстати, до речі, ловлю на Дністрі. Маленька зовсім. Ладно, пішла. Порадувала. І покльовкою, до речі, порадувала. І своїм присутствием. І це в мене снасть, яку я приміняю, коли геть зовсім не клює. Груз, опариш. Ось така оснасточка, маленькі гачки. Ось тільки що на них дістав щучку. В ранковому кльову. Поки тихо, тільки перезакинувся, закинув все. На ніч оставляв два удилища, нічого не спрацювало. Зараз ловлю на 5 удочок. Це в мене одна фідерна. Тож поки мовчить, все мовчить, тишина. Наживки різні. Горох, хробак, гранула. Опариш. Тобто на фідер в мене опариш. Чекаємо, тихо. З вечора одна щучка і покамість по рибі все. Друзі, є клювання на горох. Надія, що карп. Карпик, подивимося, що. Таке спрацювання доволі гарне. Підготовимося. Є, але дістати проблеми. Прибула дуже сильно вода. Є карпи. Чувствую, є. Тут у мене живка 0,33. Що я можу сказати? Непогано. Є гарна двоєчка, навіть 2,5. Ось такий карпик. Чудово. Взяв на горох. Просто чудово. Ось така чудова штука наклювала рак. Об'їдає наживку.
весь час треба перезакидати. Рака дуже багато. Ну, ось такий гарний сніданок в мене получиться. Він з'їв мою наживку, я з'їм його. Так, для місцевих, хто ловить. Місце мого лову – це у нас насносна станція. Місць риболовних багато. Рибалок сьогодні не дуже багато. Скажемо так, дорога гарна, проїхати можна. Я трошки в сторону пройдемо. Покажу, тут такий гарний канал є. Напевно, чудове місце посидіти на поплавок. Не брав з собою. До речі, було б на даній рибалці статі, тому що на річці сильний вітер, тут затишня. Так, я бачу, тут рибалки облюбували місцину. І посидіти на поплавок в будь-якому випадку, тут риба є. Дуже сильний вітер. Потрошки, ну, спрацював вітер. Друзі, там туплет. Там в мене тут лед, оказується. Дивіться, густира і гарний карась. Непогано. Тобто, це в мене фідер, два гачки, опариш і хробак. Спрацював ото і то. Дивіться, де ж воно буде на фідер клювати, якщо воно мені ось що робить. Уже із одною клішньою він. Це він ось так запутав фідерну снасть мені. Тут два гачки стоїть, більший і менший. Ну, рак гарний, великий. А ви за нього нічого клювати не хоче? По фідеру. Ось такий в мене прикорм інноваційний гейзер. Це в нас карпова, для карпа, карася, амура та товстолоба. Практично універсальна для всього. Монтаж в мене фідера доволі простий. Десь поводок близько, ну, метр з чим-то, більше метра поводок. І два гачки. Один на отвідку в мене хробак, опариш, на другому, на основному, в мене хробак. Трошки більший гачок. Ну, тобто, тут такий легенький ход. Фідер стараюсь кидати в одне і те ж місце. Закормити, щоб тримати. Якби закон, ну, вітер в лице. Доволі сложно. Дивимося, що, а то вже заскучав щось, сижу, геть нічого. Нарешті я його дождався. Дивіться, які красаві. На черв'яка причому. Який лящище. Лящ. Гарний такий. Є спрацювання на горох причому. Сильний вітер. Ну, є надія, що карпік кляне. До речі, непогано в мені. Або карп, або гачка. Третій варіант. Гарний карась на горошину. Це всипив свою лову макуху. Ось так виглядає оснасточка. І горох на гачку.
Ну що ж, на вечір вітер так і не стих, тільки більше становиться, будемо потрошки збиратися, дивіться, скільки води прибуває дуже швидко, топить все, тобто місце стає ограниченим. Посижу ще з півчаса, якщо покльовок не буде, буду пакуватися. Підкинець рибалки на фідер бонусом карасик. Уже почав зматуватися, а він, оказується, сидів тут. Причому на опаришах. Краще всього сьогодні працював опариш і горох. Так, ну що ж, сонечко сідає. Кльов так і не особо не навадився. Як трошки клювало, так і клює. І свернувся. Дістаємо рибу, подивимося, що піймали. Вода сьогодні прибула. Я на протязі дня не дивився, але перелову, я впевнений, що нема. Таким кльовом. Рибка-то є. Так, зараз висипемо. Дивіться, на протязі дня ще пожарив кілька карасиків. Що тут у нас має? У нас має цей карпик. Такий під двоєчко. Гарний лящ. Так, ну шак. Карасиків і гусьорки. Тобто якраз добова норма в мене вписується. Отлично. Що ж, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Слідуючу рибалку поїдемо на лиман.